Привіт, чуваки та чувіхи, всі, хто дивиться. Хочу запросити вас на тусу Rebeat, яка проводиться у Другобичі 19 числа на стадіоні Дюсешера. Початок о 12:00. Вас чекатиме графіті-джем, вас чекатиме толпіші бібоїв, які заряджатимуть дерьмом на лінолеумі. Вас чекає особливі гісті на ритму, довгий пешер, за тим вас побрали. Приходіть, прокачуйте свою сраку, приводіть друзів, приводіть всіх підряд. Репостіть це відео, чим прийде більше людей, тим буде крутіше туса, і все починається з тебе, чорт забирай, пам'ятайте. Я, чорт забирай, не прийду, тому що я пишу це відео з мега гарячої країни Іспанії, та там будуть чуваки з Flow Family, там буде Brov Crew, там буде багато іншої херні. Так що приходи, репост це відео, поширюй спам в інтернеті, всюди, де тільки можна, і все буде ахуєнно. На сцені я розкажу, хто барани, хто верблюди. Я оприлюднив, чекай мікстейп і новий EP. Пішла робота над альбомом в ритму сіні. А мій буденний день починається з вівсянки. Запарити тарілку і влити чуть згущонки. На плеєр